На центральному стадіоні Житомира в рамках 26-го туру УПЛ ФК «Полісся» приймало полтавську «Ворсклу». У нас з'являються команди на газоні центрального міського стадіону. Перед тим бачили Луїфера Ернандеса, Лукаса Тейлора. Це втрати житомирської команди. І про ці втрати ми будемо говорити ще детальніше, тому що кадрова проблема у Сергія Шищенка перед цим матчем є. Однозначно, краще справа у полтавської команди, але теж кілька відсутніх футболістів. Півзахисник «Полісся» каже, команда противника сильна. Отож, гра була жорсткою, бо ніхто не хотів поступатися м'ячем. Так вони захищались, ми намагалися їх скрити, і також і вони намагалися. Полісся спочатку матчу заволоділо ініціативою у грі. Однак втілити свої старання змогло лише за 10 хвилин до завершення поєдинку. На 80-й хвилині Еміль Мустафаєв віддав передачу на Олександра Назаренка, та м'яч опинився у воротах суперника. Петряк закидає скидка головою далі. Пас не проходить, Нестеренко на м'ячі. Мустафаєв проти нього. Мустафаєв відбирає. Мустафаєв віддає. І це 1-0. Полісся забиває. Що цей гол на процентів 70 – це Мустафаєва. Він все зробив для того, щоб я забив. Мені залишилось тільки ставити ногу, хоч і праву. Ну, слава Богу, забив. На чемпіонат. І в нас залишилось кожна гра як фінал. Тому ми йдемо від матчу до матчу. Матч видався важким, але команда готувалася та показала високий рівень. За даними аналітиків, Ворскла грала в 5 захисників, тому на тренуваннях вовки відпрацювали цей момент та були готові. Готувалися до цього, ми розібрали навіть в роздягальні. У нас там є ТВ, ми показуємо відео хлопцям прямо в роздягальні і в перерві матчу, перед матчем, тому ми були готові до цього. На наступний матч Полісся зіграє з Луганською «Зорею». Очікують покращення з кадровою ситуацією в команді та обіцяють викластись наповну. Я сподіваюся, що буде краще, але ви бачите, що всі ті хлопці, які виходять на матч, б'ються до кінця, грають. Хочемо більш атакувальний, більш агресивний футбол, але ми над цим працюємо. Хочеться, щоб вболівальники наслаждалися нашою грою, тому будемо ще більше працювати.